Рої бувають великими і малими, з плідними та неплідними матками, перваки, второки, третяки, з породистими матками та дворняшки, зі своєї і з чужих пасік. Але більшість із них я просто ігнорую. Чому? Дивіться в цьому відео. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Ви на каналі Бджільництво в Україні. Зараз якраз роєва пора. Взагалі причини для роїння можуть бути різні. По-перше, це можуть бути особливості конкретної породи бджіл. По-друге, це може бути не дуже сильний взяток, тобто дуже слабкий взяток на протязі довгого часу. Після цього бджоли починають роїтися. Також може бути, звісно ж, нерозширені сім'ї і так далі. Зараз роєва пора. Навіть у нас на пасіці було вже пару роїв. Рої – це взагалі властивість будь-якої породи бджіл. Але десь більше, десь менше. Значить, плюси ловитви роїв. По-перше, це можна безкоштовно, звісно, поповнити свою пасіку. Повністю безкоштовно. По-друге, ці рої можна продавати. Є охочі покупці саме роїв. Тому що рій може, якщо він великий, він може забезпечити і себе, і дати товарний мед на протязі поточного сезону. Також це різновид спортивного азарту. Да? В групі, ось, наприклад, в Вайбері і в Фейсбуці є дуже багато груп по ловитві роїв. Там діляться всякими там фішками і своїм досвідом по їх ловитві, діляться своїми емоціями, да, тому що це завжди позитивні емоції, коли ти спіймав дуже великий, гарний рій та ще й і здоровий. Значить, по-перше, ви маєте бути в добрій фізичній формі, тому що, як і з бортництвом, в випадку ловитви роїв, ви маєте лазити по деревах. Фізична добра форма повинна бути обов'язкова. По-друге, бажано мати хоч якесь примітивне екіпірування, тобто для полегшення лазання по деревах. Значить, головний і найжирніший такий мінус особисто для мене – це те, що будь-який рій – це кіт в мішку. Ви не можете бути впевненими в тому, що цей рій зі здорової пасіки, там, де за бджолами дивилися, слідкували за хворобами, ліквідували їх. Взагалі, от на нашій пасіці ми дуже ретельно дивимося за всіма можливими хворобами. Постійно передивляємося вулики, не дивлячись на те, що це займає дуже багато часу. І якщо є навіть натяк на якісь такі там хвороби, якісь негаразди, ми кидаємо всі сили для того, щоб їх ліквідувати в короткі строки. Тому що від цього залежить благополуччя всієї пасіки, а вона у нас дуже велика. Ми не можемо на неї ризикувати. Другий мінус цього всього діла, який також мені категорично не підходить, це те, що все це дуже сильно віднімає час. Тобто, як правило, рої ловляться десь у лісі потрібно ставити ці роїловки, потрібен транспорт, потрібен бензин, який зараз коштує дорого. Да? Їхати туди певний час, їхати назад, витрачати час там, да, це ж все не за одну хвилину. Тому взагалі це дуже серйозний віднімач часу. Для тих, у кого невеликі пасіки, звісно, це не буде так критично, як це є для мене. Третє. Всі ваші зусилля можуть виявитися марними у випадку крадіжки ваших роєвень. Звісно, пустими чи уже з роями, неважливо. Але це може обернутися дуже великим розчаруванням. Деякі продвинуті роялови ставлять одразу напроти своєї рояловки і фотоловушку, яка також може бути вкрадена, дивлячись, залежно від того, як добре вона замаскована на дереві. Четвертий мінус – це те, що ви можете з легкістю впасти з дерева, якщо у вас недостатньо добра фізична форма, якщо у вас не дуже добре екіпірування, яке могло б запобігти падінню. А впавши з дерева, ви можете просто переламати собі кістки і потрібен буде час на реабілітацію. Це в кращому випадку. В гіршому я навіть боюся і передбачати якісь сюжети. Тому потрібно бажано їздити удвох, для того, щоб в форс-мажорних ситуаціях підстрахувати один одного. Коротше, для мене особисто мінусів більше, ніж плюсів. Я можу зловити тільки рій з нашої пасіки, якщо я впевнений, приблизно з якого вулика він вийшов. На пасіці ми поступово позбавляємося дуже високих дерев. Садимо ми плодові сучасні сорти, які не перевищують 5 метрів. А зачасту це 3-4 метри. Це там персики, черешні, низкорослі і таке інше. Вони загалом всі низкорослі. Сучасні сорти, вони низкорослі. Тому у нас на цих низкорослих сортах, я ось покажу, у нас розвішані рамки. Пусті рамки з сушу, куди з великою долею вірогідності сяде рій, якщо ж він уже вилетів з вулика. Оце ті рої, які я можу спіймати. Якщо ж ви вирішили поповнити свою пасіку безкоштовними бджолами, ось декілька порад, які допоможуть вам визначитися, якщо ви особливо пасічник-початківець, да, чи брати той рій, чи не брати, і взагалі, як визначити рій, чи він придатний для переміщення на пасіку, чи не придатний. Забігаючи наперед, одразу скажу,
Я дуже не раджу вам, навіть з попередньою перевіркою, якщо типа, ну, візуально все в порядку, переміщувати рій на вашу постійну пасіку. Обов'язково потрібен бути карантин. Якийсь потрібен бути точок подалі від вашої пасіки, за яким ви будете спостерігати впродовж там 2-3 тижнів, ну, поки бджола не зміниться, да, загалом так. І тоді вже, коли все гаразд, переміщати його на основну пасіку. Це загальна така порада. І ще одне, я хочу сказати, що сім'ї з теперішніми матками, цьогорічними, вони, як правило, не рояться. Тобто завжди відроюються рої від сімей з торішніми, позаторішніми матками і так далі. Як визначити нормальність і придатність роя? По-перше, по матці. Якщо рій крупний, матка немічена, з великою долею вірогідності це матка цьогорічна. Далі ви дивитеся на однорідність сім'ї, на однорідність бджіл. Якщо ж бджола однорідна, колір їх і розмір однаковий, це може свідчити про те, що рій втік з пасіки, де добре доглядали за бджолами. Тобто це може бути племінна пасіка, це може бути пасіка, де проводилася селекція, трималися породні сім'ї і так, і таке інше. Якщо бджола неоднорідна, це може свідчити про те, що або перше, на пасіці доглядали за бджолами або як. Тобто це могла би бути пасіка вихідного дня, це мог бути якийсь, можливо, похила людина, яка не може в повній мірі доглядати за сім'ями. Це може бути пасіка з таким собі відношенням наплювательським, тобто там, де не слідкували ні за чистотою бджоломаток, да, тобто тримали там дворняжок різноманітних. Ні про яку селекцію в цьому випадку, звісно, не може бути і мови. І якщо бджола неоднорідна, це ще може свідчити про те, що до роя, який вилетів, могли примикати бджоли з інших бджолосімей. Таке трапляється, так. Значить, в нормі той рій, що заслуговує уваги, може бути такий, по розміру. Якщо це приблизно з кінця травня по середину червня, це рій приблизно на 4 рамки, який займає там 1,5-2 кілограма бджоли. Оце той рій, з яким можна возитися, витрачати на це час. Якщо це вже більше, ніж середина червня, до середини липня, нормальним роєм вважається той, який містить 5-6 рамок і 3-4 кілограма бджоли. Якщо бджола великого розміру, то це значить, що суш була свіжа, і це значить те, що на пасіці доглядали за бджолами добре. Тепер третє. Як визначити нормальність роя, придатність по стану бджіл? Значить, такі хвороби, як там брауліоз, вароатоз, вони всі видні неозброєним оком. Тобто, якщо ви замітили такі хвороби, це не найстрашніше. Розплоду, звісно, що немає. Час приступати до обробки цього роя ветпрепаратами. Є шанс його швидко вилікувати і взяти товарний мед з цього роя до кінця сезону. Звісно, що це все повинно продовжуватися на вашій карантинній пасіці, на точку карантинному, не на основній пасіці. Коли ж ви вилікували всі ці хвороби, візуально все нормально, через 21 день можете переміщати свого роя на основну пасіку. Друзі та колеги, я вам бажаю успіхів у ловитві роїв, хто дійсно цікавиться цією темою, у кого багато часу, хто готовий віддавати цій справі свій дорогоцінний час. Я, звісно, бажаю вам спіймати як можна більше роїв, коротше, чим більше, тим краще. Своїм бджілкам і своїй пасіці я, звісно, бажаю не роїтися. Я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, воно комусь стане корисним. Підписуйтеся на канал і зустрінемося в майбутніх інтересних відео. Все тоді, пока-пока, до зустрічі в майбутніх відео.